серйозну суму і скільки було потрачено на це? Ну, насамперед, ми думали про комплексний підхід, тому що якщо ти будуєш квартири і ти хочеш їх продати, ти маєш забезпечити інфраструктуру. І побудувавши такий садочок, він один із самих сучасних сьогодні в місті, таким чином ми дали можливість і потенційним купцям зробити правильний вибір і підійти до куплі квартир в нашому комплексі. Тому я думаю, що абсолютно, якщо говорити про кінцевий результат, то ми його досягли. Ну, витрачено було достатньо коштів багато, це біля 45 мільйонів. Але це все входить в собівартість будівництва, і таким чином ми, як компанія, які побудували, так сказати, і досягли, так сказати, кінечного результату. Тому я задоволений цим. Якісь нові.